Переселенці із зони бойових дій кожного дня прибувають до Слов'янську. За даними МНС, тільки у пункті реєстрації, що на залізничному вокзалі, зафіксовано близько 2500 людей, з яких 405 дітей та 20 інвалідів. Всього, значить, по нашому пункту пройшло людей, які вже роз'їхалися, це 1799 і 367 дітей, із них і 18 інвалідів. Щоб надати хоча б якусь допомогу людям, які прибувають на залізничний вокзал, свої зусилля об'єднали міська влада, волонтери та найбайдужі жителі міста. Відділ освіти наразі проводить огляд спортивних приміщень з метою тимчасового розміщення людей, що прибувають. Лікарні Слов'янська приймають переселенців, яким потрібна медична допомога. На сьогоднішній день в лечебних учреждениях 95 ліц проходять лечення переселенців з цих районів. В тому числі 43 дитини з матерями лежать в дитячій лікарні. Не хочеться виразити благодарність, користуючись випадком, всім небезрозлічним жителям міста Слов'янська, які допомагають забезпечувати людей продуктами і медикаментами. Працює в посиленому режимі управління праці та соціального захисту населення, куди на сьогоднішній день звернулося близько 25 тисяч вимушених переселенців. Дехто реєструється на отримання допомоги одразу в двох і навіть трьох містах. У реєстрі Слов'янська таких 230 осіб. В настоящий момент появилась такая проблема, это то, что вынужденные переселенцы регистрируются в городе, оформляют пособие, переезжают в другой город, там регистрируются, оформляют пособие, переезжают в третий город, там регистрируются и оформляют пособие. Поэтому сейчас работаем в том направлении, чтобы выяснить это все. Тому працівники УСЗН нагадують, що у разі подвійної виплати будь-якого виду допомоги суму переплати потрібно компенсувати. У протилежному випадку спеціалісти будуть вимушені звертатися до суду. На сьогоднішній момент, скоріше всього, що процес ще не прекращається. От вчора практично не було вивозу, тільки за счет волонтерів, але около 80 чоловік все одно прибули на наш транзитний пункт. І я думаю, в течі цієї тижня евакуація буде продовжатися, тому всі, хто хочет оказать помощь, по-прежнему приглашаю, приходить, помогать, приносить. Еще раз спасибо всем.